Архітектурна декомунізація. Кабмін дав зелене світло на знесення монументів, які входили до реєстру нерухомих пам'яток архітектурної спадщини. Найвідоміші з них – це пам'ятники Пушкіну та ватажку більшовиків у Першій світовій війні Миколі Щорсу. Демонтувати останнього в столиці намагалися протягом кількох років. Пам'ятник Щорсу на проспекті Шевченка неодноразово збирав навколо себе мітинги як прихильників, так і противників знесення. З реєстру Міністерства культури виключили й низку інших скульптур. Яких саме і що буде з демонтованими пам'ятниками, про це розпитаємо Ростислава Карандєєва, тимчасово виконувача обов'язків міністра культури. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ростиславе, вітаю вас. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня. Отже, пам'ятник Щорсу у Києві можна назвати найвідомішим з огляду на величезну кількість просто акцій протесту, як за знесення, так і проти знесення. Ну і щоразу ватажку більшовиків вдавалося всидіти у седлі. Що заважало його знесенню? Якою мала бути процедура? Чи існувала вона? Чи все залежало саме від Мінкульту? З самого початку демонтажу таких пам'ятників, як, зокрема, згаданий вами пам'ятник Щорсу, заважало те, що він і інші були включені до категорії національні державного реєстру пам'яток. Відповідно до законодавства, а саме закону України про охорону культурної спадщини, зазначені об'єкти підлягають охороні і не можуть бути ні демонтовані, ні спотворені, ні перенесені, нічого з ними фактично зробити не можна. В даному разі ми є свідками того, що за поданням Міністерства культури і інформаційної політики Кабінет міністрів України вніс зміни до державного реєстру, вилучивши 13 об'єктів. Серед них не тільки пам'ятник Щорсу, але й аж 4 пам'ятники Пушкіну по всій країні і ще деякі інші об'єкти. Тепер вони, як такі, що позбавлені охоронного статусу, стали звичайним майном. І відповідні органи влади, на балансі яких вони перебувають, а це місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування, можуть їх без порушення законодавства перенести туди, де, очевидно, їм сьогодні і має бути місце. Або на утиль історії, або ж, якщо ці пам'ятки мають певне культурне значення, а пам'ятник Щорсу, за багатьма оцінками експертів, є саме таким, оскільки створений відомими українськими скульпторами, архітекторами і за оцінкою мистецтвознавців справді може претендувати на мистецьке значення, він може бути перенесений до іншого непублічного місця і виконувати свою функцію як свідка історії, як свідка того періоду, який, на жаль, був негативним для України. Проте може бути і об'єктом дослідження тих культурних процесів, які відбувалися за радянської доби. Отже, Пушкін, Щорс, а які ще пам'ятники викреслили з реєстру? Ну, з таких цікавих і знакових, це пам'ятник Суворову в Ізмаїлі. Хто пам'ятає трохи історію минулих років, то, очевидно, Ізмаїл завжди асоціювався з цим Суворовим. Принаймні, такий наратив протягом радянської доби був постійно використаний щодо презентації цього одеського міста. Виключені ще кілька пам'яток, зокрема, наприклад, монітор Железняку в місті Києві. Що це? Це плавзасіб, який мав своє історичне і воєнне значення. Ми наразі розглядаємо зараз питання про те, щоб він залишився як елемент пам'ятки технічного певного прогресу, як пам'ятки технічного значення, що, зокрема, і може бути щодо деяких інших об'єктів. Цікавими є об'єкти, які зараз ми готуємо до виключення. Це ще 14 пам'яток національного значення. Серед них дуже відомий об'єкт – це пам'ятник так званому товаришу Артьому, а саме більшовику Федору Сергєєву, який знаходиться поблизу Свято-Угорської лаври в Донецькій області. Він, звичайно, є елементом ідеологічної пропаганди раннього радянського періоду, оскільки був збудований в 1927 році, але з огляду на те, що його автором є видатний український скульптор Іван Кавалерідзе, цей об'єкт є ще об'єктом великого мистецького значення. І без сумніву, як такий, що внесений навіть до списку ЮНЕСКО
яскравіших об'єктів, створених у стилі кубізму, і, до речі, це є найбільший в Європі пам'ятник відповідного стилю, він не може бути нами знищений. Це є справді пам'ятка культурного процесу, виокремлення ідеологічної складової від технологічної, від мистецької, є якраз завданням нашого міністерства і того, що ми зараз робимо. Щодо пам'ятника Артему, наприклад, не обов'язково його знищувати, не обов'язково змінювати його місце знаходження. Це, до речі, неможливо, бо важить він 800 тонн. Має і може бути змінений наратив відносно нього. Зняті таблички, які асоціюють його з радянським періодом тощо. Цікавим ще є один об'єкт, якщо ви маєте трошки часу, це музей письменнику, радянському письменнику Михайлу Булгакову в Києві. Цей музей знаходиться в будиночку, який внесений до Національного реєстру пам'яток. Так от, очевидно, що виключити цей будиночок, який в реєстрі значиться як будиночок Булгакова, буде не зовсім правильно. Ми можемо його виключити з Національного реєстру, але однозначно він має залишитися хоча б в місцевому, оскільки це є зразок київської архітектури кінця 19 століття. І в цьому будинку проживає багато видатних інших постатей, а не тільки радянський письменник Михайло Булгаков. Тому в даному випадку ми не всі 27 об'єктів національного значення, які підпадають під дію відповідного закону про заборону і засудження пропаганди радянського періоду, внесли зараз до рішення уряду, а лише 13, по яким є однозначна позиція. Інші 14 ми зараз опрацьовуємо. Пане Ростиславе, от нещодавно, це з останнього, ми всі це бачили, у столиці демонтували зірку зі стели на колишній площі Перемоги, зараз це площа Галицька, зірку було встановлено, стелу було встановлено взагалі на честь звиттяг міста-героя в Другій світовій. А яка доля цього всього монументу, цієї стели і от навколишнього простору, чи підпадає цей архітектурний ансамбль під декомунізацію? Без сумніву, цей об'єкт підпадає під декомунізацію, і якраз демонтаж зірки є складовою цього процесу. Наразі декомунізація передбачає не тільки демонтаж, не тільки перенесення, можливе, пам'ятки, не тільки якісь інші дії, але й, зокрема, зміна назви, зміна табличок, зміна якихось окремих елементів. Тому в даному випадку перший етап цього процесу – це демонтаж елементів, які прив'язували цей об'єкт до радянської доби і, звичайно, кожному нагадували про те, що ця стела встановлена на честь саме радянського періоду і тих звитяг, які були здійснені під червоним прапором, під серпом молотом і під радянською зіркою. В даному випадку ми є свідками того, що кожен робить свою справу, а саме ті об'єкти, які знаходяться в компетенції у власності, точніше органів місцевої влади, місцевого самоврядування, вони долю їх визначають саме їх власники. Тому ми сподіваємося, що ті рішення, які приймаються щодо об'єктів місцевого значення Міністерством культури, а саме вони виводяться за нашим рішенням з охоронного реєстру, вони так само органи місцевої влади будуть демонтуватися, переноситися або ж взагалі йти на звалище історії. А ви торкнулися почасти цього пункту, але я хотів би перепитати. От рішення про виключення низки скульптур з Державного реєстру пам'яток культурної спадщини, воно зобов'язує місцеву владу такі об'єкти демонтувати. Або таке рішення може прийматися на рівні громад і виконуватися на тому ж рівні? Я вам поясню. Станом на сьогоднішній день ми всі діємо в рамках прийнятого Верховною Радою закону про засудження і російської пропаганди, засудження радянського імперського періоду і неможливість перебування об'єктів, які були пов'язані з відповідним уславленням тих періодів перебування України в складі тих чи інших держав, неможливістю перебування в публічному просторі. Тобто всі зобов'язані, як держава, якщо вона є балансоутримувачем, так і органи місцевої влади, місцевого самоврядування, відповідні об'єкти демонтувати. Але є процедури для того, щоб, по-перше, виокремити, визначити ці об'єкти. Створена відповідна комісія в Міністерстві культури і інформаційної політики, в Українському інституті національної пам'яті, яка переглядає ці об'єкти, визначає, які саме з них на сьогоднішній день є такими, що підпадають під дію закону. Так от, з таких об'єктів в статусі національного
національного значення визначено 27. 13 з них, я сказав, вже позбавлені цього статусу. Щодо 14 ми очікуємо. Проводимо відповідну роботу. Щодо пам'яток місцевого значення, таких дуже багато. Тільки в самому реєстру їх понад 1200. Щодо них, 250 вже позбавлені відповідного охоронного статусу, щодо 300 готуються рішення. Тобто після того, як об'єкт, назвемо його так, втрачає пам'яткоохоронний статус, його власник вже може спокійно виконувати зобов'язання, передбачені законом, і демонтувати його. Угу. Пане Ростиславе, я вам дуже дякую. На жаль, ефірний час закінчується. Я нагадаю, що до нашого ефіру доєднався Ростислав Карандєєв, тимчасово виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики України. Дякую вам дуже. На все добре.